Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Обереги духовності». Вашій увазі радіонарис Омеляна Колодницька, жінка з великої букви. Перед мікрофоном молодший науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Ханик. Нинішню зустріч з вами ми вплітаємо у вінок пам'яті про цікаву особистість – педагога з великої літери, мисткиню Омеляну Михайлівну Колодницьку. Невблаганний плин часу, з дерева часу одним за одним злітають пожовклі листочки, наче людські долі. Тільки жовклі світлини залишають спогад. Переглядаючи їх, трапляєш у чарівний світ дитинства, юності, достеменно чітко згадуєш рідних друзів, дивуєшся самому собі, яким ти був, здавалося б, так ще недавно, а ти недавно вже загубилося за твоїми кроками, за десятками-десятками літ. Відкриваючи невеличкий альбом шкіряні оправі, дуже красиво декорований, потрапляємо в чарівний світ юності Омеляни Колодницької. Цими днями виповнилося 115 років з дня народження цієї цікавої жінки, педагога-вишивальниці. Багата мистецькими талантами українська земля. Одним із них посміхається доля, і вони за життя досягають найвищих вершин слави. Іншим, до кого доля виявляється недоброзичливою, визнання приходить тільки посмертно. Окрім того, є ще таланти, які, як ті зорі на похмурому небі, не встигають яскраво засвітитись, швидко згасають під покровом чорних хмар. До цього числа можна зачислити родину Новицьких. Батько Омеляни Михайло Новицький, 1872 року народження, уродженець села Рибники Бережанського повіту Тернопільської області, походив з селянської родини. Після одруження проживав у селі Григорів Рогатинського повіту в Тернополі Станіславові. Подальші роки з 1916 року родина проживала у місті Стрию, що в цей час було одним з найвизначніших центрів українського визвольного руху 20-60-х років. Усі роки працював на залізниці, він був залізничним контролером. Мати Марія, 1881 року народження, походила зі змішаної українсько-єврейської родини, вихрещеної, дівоче прізвище невідоме. Вона ніде не працювала, а займалася вихованням дітей. Стрию зі знайомими людьми родина жила мирно. Усі діти були виховані в українському національному патріотичному дусі. Батьки Марія та Михайло померли в 1946 році з розривом у кілька місяців. Омеляна була другою дитиною в родині. Низенька, щупла жінка з мелодійною, досить швидкою вдачею говорити, приємна в розмові, яка любить жартувати. Так писав про Омеляну Колодницьку в книзі «Родина» автор Володимир Сельський, добре знаний громадськості Галичини вчений, геолог, мінералог, педагог-просвітянин, громадський діяч, який дослідив свій рід до сьомого коліна. Омеляна Новицька народилася 3 травня 1901 році в селі Григорів. Її чоловік Омелян Колодницький – колишній військовий пластун, учасник листопадового зриву у Стрию. Належав до патріотичної інтелігенції, яка присвятила себе розбудові української кооперації. За часів польської окупації працював директором повітового союзу кооператив у Стрию. Криваві події, що почали свій відлік у вересні 1939 році, торкнулися й родини Колодницьких. Омелян
загинув від рук більшовицьких загарбників, саме перед наступом фашистської Німеччини. У постійному страху жила родина Новицьких. Коли на Львівщині була відновлена влада, родина безперервно знаходилася під пильним наглядом органів державної безпеки. Омеляна закінчила вчительську семінарію. До Другої світової війни працювала вчителькою молодших класів в школах міста Стрия. Після війни вчителька молодших класів Стрийської середньої школи номер 5. Її педагогічний стаж 45 років. Була нагороджена значком відмінник народної освіти України. Омеляна Колодницька зуміла зберегти вогник національної ідеї, плекати паростки українства серед молоді. Незважаючи на те, що своїх дітей не мала, зате саме ця жінка плекала духовне підпілля народу. Сподіваючись, що її учні зможуть відверто, не криючись, сказати: «Так, ми українці». Не упускала нагоди, бодай зернину національної ідеї, засіяти у юній душі. Ця розумна, високоосвічена, інтелігентна жінка зуміла прищепити своїм учням повагу до національної культури і любов до рідної землі. Сьогодні вихованці схиляють голову перед пам'яттю про неї і з глибоким сумним хвилюванням віддають низький уклін із вдячністю за здобуті знання, за уроки життя. Омеляна Колодницька та її сестри Ольга і Марія, а також брат Степан, належали до Пласту. Степан належав до ОУН. Під час Другої світової війни загинув як сотник УПА. Найстаршим був брат Микола. Гімназистом вступив до легіону січових стрільців. Згодом навчався у Львівській політехніці. А в час утворення Української Народної Республіки поїхав до Києва, де загинув у бою під Крутами. Ця молода, талановита і дієва жінка у 1929 році входила до виділу Стрийського осередку Союзу країнок. Ще з юних років брала активну участь у громадському житті Стрийщини. Навіть у найважчі часи більшовицького режиму стріянки хотіли реалізувати себе у праці поза домом. Шануючи національну історію, традиції, мистецтво, жінки прагнули єднатися. Пісня і вишивка чи не найглибше вкоренилися в традиції Союзу українок. Серед членів клубу вишивальниць, який зародився в Стрию на початку 60-х років, символічним квитком у клуб була вишивка, серветка, рушник чи сорочка, гердан чи силянка. У саме у цей час у Стрию при будинку працівників освіти створюється літературно-мистецьке об'єднання «Хвилі Стрия». Довкола «Хвилі Стрия» згуртувалися вишивальниці, утворивши при об'єднанні свою секцію. Володіючи від природи організаторськими здібностями, Ірина Ольшанська згуртувала навколо себе жінок. Однією з перших членів клубу вишивальниць стала колишня союзянка Омеляна Колодницька. Стріянки підсвідомо відчули, що саме мусять зберегти вишивку. Це велике чудо, цей потаємний код народу, що передається мовчки, орнаментом і ниткою за допомогою голки з тисячоліття в тисячоліття. Не дати загинути унікальному мистецтву, оберегти його від штампу і підробки – саме таке завдання взяли на себе жінки клубу вишивальниць. Омеляна сама творила різні узори з великою любов'ю і натхненням. Її вишивки виставлялися на виставках у Стрию, Львові, навіть у Києві і в Москві. Про що не можна було в цей час сказати словами, проте говорила її вишивка. Вишивала багато, кожна річ була продумана, візерунок, місцевість, з якої він походить, тканина, колір ниток, техніка. Вона за творчі роботи була нагороджена грамотами, дипломами, свідоцтвами. Розповідаючи про Омеляну Михайлівну,
не можна не згадати про її схильність до малювання ще з дитячих років. Вона гарно малювала олійними фарбами, інтер'єр її квартири прикрашали власні картини. Свої роботи вона дарувала друзям та знайомим. Праця для неї була найкращою нагородою. Стрийська інтелігенція її поважала і шанувала. Померла Омеляна Михайлівна 13 березня 1986 році. Спочиває на Стрийському кладовищі в родинному гробівці, де спочиває три сестри – Омеляна, Ольга, Марія. Дітей у них не було. І тому на Марії завершує своє існування рід Новицьких. Людини не стало. Але її мистецтво жити має заповнити ще одну білу пляму, маловідому в історії українського мистецтва. Омеляна залишила про себе дуже мало конкретної інформації. Тож запрошую всіх, хто знає Омеляну Колодницьку, поділитися спогадами про цю особистість. Дякую всім, хто долучився до зустрічі спогадів «Дума про вчительку», яку відбувся 5 травня у виставковому залі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» і сьогодні в рубриці «Обереги духовності» ви слухали радіонарис Омеляна Колодницька «Жінка з великої букви». Перед мікрофоном була молодший науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Ханик. Пані Ірина принагідно запрошує усіх бажаючих 18 та 19 травня о 15-й годині відвідати музей Петра Обаля, що у виставковому залі по вулиці Шевченка, 107. Тут у ці дні пройдуть майстер-класи з виготовлення поштівок, які проводитиме керівник гуртка виробів зі шкіри Надія Борис та керівник гуртка виробів з соломки Надія Тимків. Отож, 18 та 19 травня о 15-й годині в музеї Петра Обаля, що по вулиці Шевченка, 107, вас чекають на майстер-класи по виготовленню поштівок. Майстер-класи проведуть Надія Борис, керівник гуртка виробів зі шкіри Центру творчості дітей та юнацтва, та Надія Тимків, керівник гуртка виробів з соломки Центру творчості дітей та юнацтва, запрошує Ірина Ханик. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Її продовжить інформаційний блок новин. Кабінет міністрів України, як і планував, встановив єдину ціну на газ для населення на рівні 6879 гривень за 1000 кубометрів. Прийняття рішення про запровадження єдиної ціни на газ дозволить побороти корупцію. Ціни, які не були економічно обґрунтованими, завжди дотувала держава. І тут не було жодної соціальної справедливості. Багаті споживали газ задешево. Люди сплачували свої податки до державного бюджету. Державний бюджет брав цей ресурс і направляв його на дефіцит нафтогазу. Але навколо цих речей завжди були оборудки, які приносили мільярдні доходи тим, хто мав справи на газовому ринку, наголосив голова уряду Гройсман. Ми маємо припинити цю несправедливість, ми маємо потурбуватися за кожного громадянина України, якому сьогодні важко. І система субсидій буде настільки ефективною, що від цих змін ті, хто не має високого доходу, будуть захищені державою адресно, зазначив він. Одночасно цим рішенням уряд вносить до Верховної Ради України два законопроекти – про скасування оподаткування пенсій з 1 травня та підвищення соціальних стандартів з 1 грудня. Не на 6%, як це було заплановано, а на 10%. Виходячи з прогнозованої ціни на газ,
на європейському ринку, а також витрат на транспортування газу до західного кордону України, ціна газу як товару встановлюється на рівні 4942 гривні за 1000 кубометрів, сказав, представляючи рішення уряду, перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Граничний розмір роздрібних цін на газ з урахуванням усіх тарифів і ПДВ для побутових споживачів встановлюється на рівні 6879 гривень за 1000 кубометрів. При цьому для побутових споживачів роздрібна ціна зменшується з 7 гривень 189 тисячних гривень за кубометр до 6 879 тисячних гривень за кубометр. Це відповідає імпортному паритету і повністю нівелює можливість корупційні ризики з різниці цін на газ. Для релігійних організацій ціна на газ встановлюється на рівні 3913 гривень за 1000 кубометрів, крім обсягів, які використовуються для виробничої та комерційної діяльності. Ціна газу для НАК «Нафтогаз України», що використовується для виробництва тепла і гарячої води, становитиме 4942 гривні за 1000 кубометрів без урахування тарифів на послуги транспортування і надбавок до ціни палива. За словами Кубіва, середня прогнозована ціна імпортованого в Україну природного газу з травня по грудень 2016 року становитиме 185 доларів за 1000 кубометрів. Після ухвалення Кабінетом міністрів України рішення про підвищення цін на газ для населення з 1 травня до ринкового рівня, вартість теплової енергії для населення зросте на 60%. Про це йдеться у повідомленні Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Координаційний центр з надання правової допомоги Міністерства юстиції України оголошує конкурс з відбору кандидатів на посади начальників та або заступників начальників Бюро правової допомоги, що розпочнуть діяльність в усіх регіонах України. Якщо ви маєте вищу юридичну освіту, не нижче першого бакалаврського рівня, вільно володієте українською мовою та маєте бажання приєднатися до команди системи безоплатної правової допомоги в Україні, спробуйте свої сили. Середній рівень місячної заробітної плати від 3,5 тисяч гривень. У Львівській області бюро будуть утворені у Бориславі, Бродах, Винниках, Городку, Дрогобичі, Жидачеві, Жовкві, Золочеві, Кам'янка-Бузькі, Миколаєві, Мостиську, Новому Роздолі, Новояворівську, Перемишлянах, Пустометах, Раваруській, Радехові, Рудках, Скольму, Сокалі, Соснівці, Старому Самбурі, Трускавці, Турці, Яворові. Дізнатися більше про вимоги до претендентів, строки проведення, умови участі в конкурсі та заповнити заявку на участь у ньому можна на веб-сайті www.legalitejobs.in.ua. Заявки претендентів приймаються до 31 травня 2016 року. Додаткова інформація за телефоном 067 16 77 144 067 16 77 144. Увага! Відкритий конкурс з відбору кандидатів на посади керівників Бюро правової допомоги продовжено. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З 8 по 15 травня 2016 року у Стрийській єпархії триває тиждень родини.
Підтримуючи ініціативу Патріаршої комісії у справах родини, комісія у справах мирян та сім'ї Стрийської єпархії заохочує до проведення тижня родини на парафіях єпархії. Даний захід спрямовано на переосмислення та поглиблення роздумів про покликання християнської родини у сучасному суспільстві та в церкві. У рекомендованій програмі передбачено молитви за матерів і дружин, чоловіків і батьків, молитва з благословення дітей та за подружжя, які не можуть мати дітей, молитва за християнську родину, хворих та за родини у важких життєвих обставинах. Завершити тиждень родини планується прощею до Гошова. Усю необхідну інформацію щодо проведення тижня родини, молитви та роздуми можна отримати в додатку на сайті Стрийської єпархії. Конкурс літературної та журналістської творчості юних стриян «Слово світ 3» організовують спілка «Стриян Відлуння», благодійний фонд Олега Канівця «Добре серце», міський відділ освіти. Конкурс проводиться з метою виявлення талановитої, літературно обдарованої молоді, яка спроможна образно, лаконічно, влучно викладати своє бачення навколишнього світу, висловити свою громадянську позицію. В ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. У виставковому залі по вулиці Шевченка, 107, діє традиційна великодня виставка творів членів мистецького об'єднання «Стрийко-весняний ноктюрн». В краєзнавчому музеї Верховина по вулиці Євгена Олесницького, 15, експонується виставка «Він жертвував нам молитву і працю», присвячена отцю Олексію Бабикевичу. У музеї Петра Обаля по вулиці Шевченка, 107, продовжує діяти виставка «Весняний настрій» Юлії Ханик-Сої. Експонуються жіночі прикраси з вовни та полімерної глини. В меморіальному комплексі «Борцям за волю України» по вулиці Олесницького, 4, діє виставка «Бісероплетіння барви мого краю» львів'янки Ірини Білик. Виставка «Конкурс творчих композицій учнів стрийських шкіл та гуртківців позашкільних навчальних закладів. Природа і фантазія». А в меморіальному музеї Ольги Бачинської по вулиці Валовій, 6, експонується виставка взірців вишивок зі збірки Ольги Бачинської, подарованих музею родиною Винницьких. Діє також виставка «Писанковий дивосвіт». Експонуються лемківські писанки львівських майстринь Марії Проц, Віри Проц-Терех, Марії Станкевич, члена Національної спілки майстрів народної творчості України Марії Янко та великодні композиції вихованців Стрийського центру творчості дітей та юнацтва. Є що подивитися в Стрию у виставкових залах. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!